Руками працівників комунального підприємства «Благоустрій» Кременчука створюється ось така краса поблизу зупинки водоканал. 13 тисяч квітів по дизайнерському оформленні створюватимуть літній настрій жителям Кременчука. Уже третій рік поспіль озеленювачі міста створюють квіткові килими уздовж проспекту Свободи. Тож і сьогодні тут кипить робота, розпочата ще зі вчора. Висаджують різнобарвні квіти з 7-ї ранку. Це тагетіс йде двох кольорів, агератум і коліус двох кольорів. Створюються симетричні цікаві фігури, які будуть видно гарно проглядуватися з дороги. Минулому році в нас була друга палітра, в цьому ми році вирішили зробити її більш різнобарвнішою, щоб могли приваблювати не тільки наших мешканців нашого міста, але й відвідувачів нашого міста. І в цьому році використано більше барвів для того, щоб розмалювати нашу клумбу. А ось нещодавно на початку весни у цьому квітнику вздовж проспекту Свободи майоріли тюльпани і нарциси. На початку весни тут радували тюльпани і нарциси. Зараз певна кількість висаджена, будуть підсаджені потім восени, для того, щоб могла сформуватися цибулина. Частина була викопана і на місці них посаджені однорічники. Висаджують квіти поблизу зупинки водоканал відповідно до схеми кольорової палітри. Ми саджаємо тут квіти тагетіс, агератум, коліус, згідно малюнку. Тут будуть візерунок жовтий, красний, зелений. Загалом же у місті висаджено вже близько 80 тисяч квітів. Така краса не залишається без уваги. Жителі міста зупиняються, аби помилуватися, сфотографуватися та дякують за натхненну працю комунальникам. Дуже гарно, коли їдеш, наприклад, у транспорті чи так проходиш, то дуже прямо радується серце і душа, що воно таке, глаз радує. Дуже гарно. Молодці, хто це його організовує, величезне спасибі. Прекрасно. Прекрасно. Я ось там через дорогу живу. Все прекрасно, молодці. Усе роблять чудово. Це стосовно усього. Молодець Малецький, Шаповалов. Він житель цього міста, він тут корінний. Він тут все підняв добре. Спасибі. Ми з моєю невісткою, яка приїхала з Канади, зараз якраз обсуждаємо ту тему, що все-таки на краще в нас двиги є в нашому місті. Саджанці, місто зелене. Дуже гарно. Весна, вона оновлює людину, але якщо дивишся поруч красу, душа співає. І ми дуже раді, що в нашому місті така гарна, чудова атмосфера. Я бачу так, що дуже гарно починають висаджувати і продовжують. І там на пивзаводі, здається, мені також це такі прикольні клумби. Класно. Одні комунальники озеленюють місто, інші ж наводять лад на міських автошляхах. Щодня у різних куточках міста працюють бригади ШРБУ. Так сьогодні шляховики-ремонтники за допомогою сучасної фрези знімали старий шар асфальтобетонного покриття уздовж вулиці Богаєвського. Зараз виконуються роботи по зніманню старого асфальтобетонного покриття по вулиці Богаєвського на ділянці від вулиці Гранітної до вулиці Сьомий Корольський тупик. На цій ділянці задіяна така техніка, як фреза, яка захвачує за один прохід 2 метри, і три самоскиди, які перевозять зрізане асфальтобетонне покриття. Ремонтні роботи виконували і на вулиці Республіканській. Готували дорогу під нове асфальтобетонне покриття, вирізаючи пошкоджене дорожнє полотно із залученням метрової фрези. Поточний ремонт тривав і на вулиці 1905 року. Юлія Мартиненко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.